Патрульна служба, яка приїхала на виклик, на місці бійки застала закривавленого чоловіка і випадкову перехожу, яка намагалася допомогти потерпілому. Виїздом патрульно-постової служби було з'ясовано, що на вулиці лежить людина, яка отримала тілесні пошкодження. При транспортуванні в лікарню було з'ясовано, що він ще отримав ножове поранення. Двох інших учасників бійки правоохоронці знайшли в одному з дворів, що Постахурського. В кишені одного з затриманих виявили телефон потерпілого. Вони зразу признали, що у них виникла суперечка, яка переросла в бійку з даним громадянином. Значить, за телефон мобільний сказали, що вони взяли взамін свого, бо ніби як, значить, один з цих хлопців, з двох цих, які били, він загубив десь свій телефон. Затриманим 24 та 46 років. Чоловіки раніше судимі за шахрайство та пограбування. Зізнаються, бійки могли б уникнути, якби не дія алкоголю. А от хто з них штрикнув ножем потерпілого, не знають. Ні, звісно, мені ніякого ножа не було. Я взагалі за цей нож узнав вже від працівників міліції, що вже коли нас привезли вже в відділ, вже от це сплив, от це якийсь нож, що типу був нож. Ну, нож в самом начале был у меня, но он потом, я не помню, ли он выпал, или я ему сам его дал. Как бы, я не могу так быстро, но все происходило, что как бы мы виноваты, потому что, ну, как бы получается, что если затеяли эту драку, надо было просто пройти, промолчать и... Потерпілому 51 рік. Окрім ножового поранення, у нього черепно-мозкова травма та перелам носа. Нині чоловік під наглядом лікарів, а затриманим за розбій світить до 10 років ув'язнення. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».